Всем привет! Давно я не робив подборки про жести з мотоблоками, і по позові підписчика сьогодні постарався підібрати таку нову подборку з такими самими інтересними іменно ситуаціями в других країнах із мотоблоком, ну або із похожою такою технікою. Все ж, давайте подивимося. Да, не хватає в нього трохи сили, щоб крутити цього руля. Ну хоча якщо в такі года вже так їздить на такій техніці, то як підросте, буде тоді управляти ним на раз-два. Явно його там спасає тільки лебедка. По-другому він би тут ніколи в житті не виїхав. Там би б і остався. Ну мотор там явно сил 35, я думаю, їсть. Тож витягувати такий прицеп плюс такої величезної грязі, сили там треба дуже багато. А, ну ще плюсом перевозить банани. А банани вони дуже важкі там. Да, ну звісно, дорога в них це не можна назвати дорогою. Погано, що тамочки стоять по боках, у них стовпчик. А так би вони б вже давно накатали собі другу дорогу. Так як і в нас, в принципі, коли їдеш здорова калюжа десь у посадці, то всі минають поле. От і все. Ну, тут у них так, на жаль, не вийде. То щоб городилися люди, щоб не їздили по їхніх полях. Того в них немає вибору. Треба їхати тільки по одній дорозі. Чи грязь, чи не грязь, чи прирва, там, чи калюжа, чи не калюжа, от і лізуть отако. Другої дороги, на жаль, немає. Ну, а робити треба. Того і вони і все одно роблять, все одно їдуть, буксують отак. Тим більше ми бачимо у них банани, а вони ждати не будуть, поки там висохне, просохне, а їх треба збирати вовремя. Ну, видно, крутиться кардан на задній міст. І ще плюсом там і цепи на колеса. І то бідолаха встряв. Ну да, там тільки спасає їх лебедка і все. Хоча, якщо теж подумати, у них весь вес, який на прицепі давить на передні колеса, ну, так сказати, мотоблока, і то він буксує, тому що грязь їсть грязь. Чому багато хто писав, що якщо забити там прицеп напряму, то він все, він буксувати не буде. Люба грязь, там все.
послабитися. Ну і як видно, то не важно там, чи він дуже сильно давить, чи там. Да, проходимості збільшується, це по-любому там трохи. Ну якщо така грязь, то він таким бомбу буде міксувати все. Кстати, оце інтересний варіант, якось я перший раз так бачу зроблено. Редуктор самодільно, мотор десь вгорі стоїть. Хтось придумав інтересно так. Необычно, я б сказав. Ну, привод там видно, от де кардан, він не крутиться зразом і на передній, і на задній місці. Не через якусь, може, зйобочку, хто я знаю, там не видно. Оце, кстати, я так і не поняв, для чого тут цей другий мотор, що він іменно працює, що він робить. А може він просто його витягує, десь перевозить, ну хто знає. Ну а також, по суті, він там нічого взагалі не робить, той мотор. Обратно банани. Це вони всьому винуваті, що ребятам приходиться все в таких умовах робити, щоб ми з вами купили бананчик і поїли. Ну там, в принципі, якщо подивитися, в них так особо, вроді би, нічого немає важкого. Ну дорога сама дуже-дуже така, видно, погана. Вон, з камнями, з грязі плюсом. А плюс, якщо каміння воно мокре, то воно слизьке буде. Ну, отакі відео ще раз показують, що ці мотоблоки, оці мотори дизельні, вони дуже-дуже хороші. Видно, які в них вони старі, але вони все одно роблять. Ну, і в принципі, я теж побачив, 4 роки у мене мотоблок робить, поки що без проблем. Там видно, як він маховик сам, мабуть, кілограм 50. Дуже здоровений якийсь. Насос видно крутить на гідравліку. Або ще на щось крутить. Що ми там встановили? Є приводи і гідравлічні, іменно заднього моста. І тут видно кардан крутиться. Ну там в них видно коробки із вогнем. Це примерно, я там дивився відео, чи шифинга, там коробки йдуть із вомами. Напевно, у них так само там такі стоять.
Да, всі вони спасаються тільки лебедкою. Ось навіть пчіла не має заднього моста, то його ось єлі-єлі витягують. Хоча прицеп зроблений так, що він давить на передній віз. І горка є горка, тобто не потягнув. Непогано так прогазував його чорним димом. Ну, тут 4 на 4. І ззаді такі широкі кольоса стоять плюсом. Та тільки за що цього він його потягнув. Хоча вгружено якась солома, сіно, напевно, із рисом більше всього. Так, ребята, це була така нова подборка по просьбі підписчика. Також ви можете заказувати якісь подборки, я постараюся зробити. Ну, всім спасибо за просмотр. Також не забуваю написати ваш коментар, який вам кадр так само більше може понравився або не понравився. І хто хоче підтримати мій канал стандартно, можете ставити лайк, мені буде приємно. Все, всім спасибо за просмотр і всім пока!